нерозвагами єдиними, багата наша рідна Вінниця, багата також і добрими справами, зокрема благодійними акціями, які об'єднують. Говоримо про це із гостею студії Лесою Найчук, керівником громадської організації «Подільська громада». Добрий ранок. Добрий ранок. Доброго ранку. Давайте, ми з вами вже спілкувалися тиждень тому. Хочеться нагадати вінничанам взагалі, в чому полягала ідея «Щедрого вівторка». Щедрий вівторок – це український, більше того, всесвітній день добрих справ. Це такий день, в якому там зашкалює концентрація хороших справ від різних людей, організацій. Кожен намагається зробити все, що в його силах, для того, щоб у світі стало трошки краще жити. Так? Ось. Ну і ми в Вінниці також вирішили зробити такий цікавий формат. Вперше у Вінниці відбувалась благодійність прямо у прямому ефірі. Так? Було двохгодинне влаштоване шоу, під час якого ми закликали вінничан, людей, які його дивляться, зацікавилися, давати, перераховувати свої благодійні внески на 5 проєктів, які були представлені. Це 5 міських проєктів, які будуть реалізовуватись в місті, які допоможуть різним сферам, різним там бенефіціарам ставати кращими і покращувати їхнє життя. У нас також були амбасадори, 6 амбасадорів, це відомі вінничани, які кожен з них, якби, погодився представляти один з проєктів, погодився кожен бути лицем. Той проєкт, який до вподоби, який хотілося підтримати найбільше. Нагадайте, будь ласка, хто з відомих вінничан, який проєкт ініціював і підтримував? Алла Власюк та Дмитро Чаленко підтримали проєкт «Дія діти». Це для діток з діабетом. Ми збирали кошти на придбання сенсорів, які допоможуть дітям не колоти 20-30 разів на день пальчики і моніторити автоматично свій рівень цукру в крові. Також Віктор Бруню представляв проєкт «Стипендіальна програма для музично обдарованих дітей». Олександр Очеретний представляв проєкт, мета якого була зібрати кошти на придбання 5 гімнастичних купальників для нашої вінницької збірної, для дівчаток, які будуть от уже всередині грудня представляти Вінницю на Кубку України. Вперше, до речі, в історії художньої гімнастики Вінниці. Також Людмила Станіславенко представляла проєкт «Карта доступності для людей з інвалідністю». Карта, яка мала би полегшити доступність людини, яка маломобільна чи яка має інвалідність, до тих чи інших об'єктів міста. Ось. І ще один проєкт, дуже класний, який підтримав Андрій Піжевський, це про освіту та активізацію молоді. Ви, як організатор, скільки часу приділили підготовці такого масштабного проєкту, як «Щедрий вівторок»? Ну, насправді, в цьому році у нас на підготовку пішло близько місяця. І це була дуже інтенсивна підготовка, тому що для такого проєкту потрібно трішечки більше часу. Але, насправді, нам все вдалося. Тобто, вдалося в плані організаційному. Пряма трансляція відбулася без збоїв. Всі прийшли, амбасадори, проекти, всі дуже гарно представили свої проекти. Телеканал допоміг нам в цьому колосально, звісно. Була дуже професійна така картинка. Якщо раптом наші глядачі прогавили минуле інтерв'ю в рамках світанка стосовно «Щедрого вівторка», який на той час тільки планувався, запрошуємо вас на нашу сторінку у YouTube. Там зможете переглянути потрібний випуск і дізнатися більше про таку акцію, бо, як на мене, вона стане регулярною в Вінниці. Чи не так? Ну, насправді, зараз я трішечки сумніваюся у цьому, тому що було витрачено дуже багато часу, зусиль, там, професійних там, якостей задіяно і всього, але результат, насправді, не був таким, на який ми сподівалися. А який взагалі ви результат очікували від «Щедрого вівторку»? Ну, ми поставили собі таку ціль зібрати 150 тисяч гривень на всі 5 проєктів. Тобто це виходить по 30 тисяч гривень на підтримку кожного проєкту. Більше того, у нас був такий донор всеукраїнський, який пообіцяв, що якщо ваша вінницька громада готова бути активною і підтримати таких 5 проєктів на такі достатньо невеликі суми кожен, то донор пообіцяв, що він додасть ще половину до зібраної суми. Ось. Але насправді не вдалося нам, на жаль, зібрати необхідну суму. Вдалося зібрати трошечки більше, ніж 60 тисяч гривень на ці проекти, при тому, що майже 40 тисяч гривень з цих коштів – це були зібрані кошти на проект «Дія діти».
Так, ну це доволі неочікувано сьогодні. І статистику наводили стосовно того, що Україна, якщо порівнювати Україну теперішню з минулою і на початку нашої незалежності, то ми дуже зросли в плані благодійності, але якщо порівнювати нас зі світовими іншими країнами, то ми на 81-му місці. Чому так? Як вважаєте, чому вінничани, ну можливо, не максимальних зусиль доклали для такого проєкту? Чи чого не вистачило? Я не знаю. Ми ще аналізуємо поки що якісь свої помилки. Да? Можливо, ми десь не допрацювали в якихось моментах. Ось, але, ну, наприклад, ми маємо статистику по Фейсбуку, да, де відбувалася реклама, яке охоплення. То насправді охоплення сягнуло більше 100 тисяч людей, це які знали про те, що відбувається, і більше 50 тисяч це люди, які подивилися щедро. І ця статистика це тільки зі сторінки телеканалу Віта і зі сторінки нашої фонду. Ось, а ще були трансляції на всіх сторінках амбасадорів, ще були там у різних групах поширення. Тобто, я думаю, це набагато більша цифра насправді. Ось, і тому я думаю, що якщо б цих 50 тисяч, які дивилися проект, перерахували, ну там по 10 гривень, так, то ми мали би набагато більший результат. А так вийшло, що по деяких проектах, на секундочку, навіть 10 не було 10 людей, які перерахували кошти на цей проект, так? І для мене це дуже велике якесь розчарування таке, тому що, ну, насправді, ми ніби всі хочемо жити краще, але всі ми очікуємо, це такий якийсь патерналізм ще з Радянського Союзу залишився, ми всі очікуємо, що десь хтось за нас щось зробить. Ми не готові долучитися 10 гривнями до того, аби власноруч, самостійно так зробити, штовхнути якісь зміни у нашій ж громаді, де ми живемо. Ну, Вінниця місто європейське, будемо рухатися в сторону європейської ментальності в тому числі і прививати культуру благочинності, бо зараз так трапляється, каже статистика, що людині простіше кинути якусь купюру тим, хто стоїть просто на вулиці і просить. Не маючи жодних документів, не маючи жодних посвідчень. А якщо йдеться про такі заходи, які сплановані, які врегульовані, які мають всі документи відповідні, ну чомусь такі фонди не дуже охоче йдуть вінничани і допомагають. Тим не менше, я думаю, що програвших під час Щедрого вівторка немає. І ці кошти зібралися для того проєкту, який найбільше цього потребував. Ну, можливо, так. Проєкт «Дія діти» – це той, який така сама якась болюча тема, да, і багато людей долучилися там до освіти чи до спорту, можливо, так не всіх ці теми зачіпають, я не знаю. Ось, і, ну, на жаль, люди не готові ще присвятити час для того, щоб розібратися. Да? Набагато, як ви сказали, дуже правильно, набагато легше кинути 2 гривні у скриньку на вулиці і думати, що ти вже благодійник, ти вже долучився, так? Ось, і трошки складніше розбиратися, дивитися, на що йдуть кошти, і як буде все відбуватися. Там є такі настрої, да, там зрада всюди, всі обманюються одно. Там одна жіночка у нас в коментарях під постом про гімнасток, так, написала, що о, там не розібравшись, 30 тисяч гривень на один купальник. А насправді 30 тисяч гривень це на 5 купальників. Ось коли ми пояснили, ну навіть людина не вибачилась, да, що вона не розібравшись там. Ретельно будемо підходити до всієї інформації, аналізувати. Ну і власне для того відбуваються такі ефіри, де ми розкриваємо по дрібничках, що як відбувається. Ну і власне як влаштовані такі заходи, як, до прикладу, Щедрий вівторок, який минув. Ви зібрали, як ви вже сказали, понад 60 тисяч гривень. Що буде далі? Що ви будете з ними робити? Які взагалі етапи реалізації задуманого? Етапи залишаються такі, які планувалися. Тобто всі кошти будуть передані на громадські організації, які запланували так ці чи інші проекти. Лише, звісно, скоротяться об'єми реалізації цих проектів, тому що кошти зібрані набагато менше, ніж планувалося. Ось так само, там, наприклад, якщо громадська організація «Гармонія», яка буде реалізовувати проект «Карта доступності», зібрала там близько 10 тисяч гривень з 30 планованих. Ось, ну, звісно, тоді
знаю, буде менше надруковано тих карт, чи вони будуть взагалі не будуть друкуватися, але будуть випущені лише в онлайн-версії. Ось, ну, будемо думати, розбиратись з громадськими організаціями, думати, як скоротити ці проекти. Ну, так як Щедрий вівторок вперше проходив у Вінниці, нам здається, що надалі більше вінничан буде до цього підключатися, і, можливо, в принципі, вінничани цього не бачили, не знали раніше, і хочеться вас запитати, чи буде цей захід традиційним? Чи... Ну, дивіться, ми є фондом громади міста Вінниця. Ми вже 12 років працюємо для того, щоб активізувати нашу громаду. Кожен проект, який ми плануємо, ми його плануємо, механіку його таким чином, аби якомога більша кількість вінничан могла долучатися, нехай невеликими коштами, але щоб нас ставало більше. Тому чи в такому форматі, чи в іншому, ми будемо, звісно, продовжувати нашу діяльність і, звісно, будемо інформувати вінничан, активізуватися і долучатись до гарних справ. Так, не ставимо крапку, не зупиняємося на якомусь одному заході, бо потрошки кожен з вінничан може зробити невеликий внесок, ну і, власне, підуть ці кошти на добрі справи. Ну і діями своїми також можна допомогти. Тому не зупиняємося на досягнутому. Закликаємо вінничан бути небайдужими, ну і розвиваємо культуру благочинності в місті Вінниці. Вам дякуємо. У нас в гостях була Леся Нечук, керівник громадської організації «Подільська громада».